Добрий день. Іменуюся Олександр Зубков, працюю про společність Curator Labs. Зачнемо таким меншим варуванням. Попсані покуси можу вам значно пошкодити ваш соборовий систем, прото дома то не скушайте, скушайте то в праці. Так, зачнемо. Такле вам ядро укаже, що настала ніяка хіба при чтенні диску. То снажило послати приказ на чтенні, а достало ніяку хібу спадки. А укаже вам зарізані, а число сектору, в яким та хіба достала. А то знамена, що нам осінець пошкодило, так би, наприклад. Вчити можемо цей диск виходити, наприклад. Подякуємо умілому інтелігенції за цей п'ятний образок. А прочте то стало. То не знамена, обичайно, що такого диск має поруху, а часто то бува кволі тому, що в модерних дисках густота дат є вельми велика на 1 мм четверцевий, маємо 203 МБ дат, а можна і віц. Прото з ніякого правдоподобності можемо достати хібу при записі тих дат, а не зможемо їх начистити знову спадки. А такові хіби іменуються URE хіба, а при опакованому запису та хіба мізі з диску, прото не йшов того такова хіба опоруха диску. Як часто ті хіби можемо достати? Подає специфікація одного з виробців диску. Такову хібу можемо достати мінніш одного за 10 на 14 біту. Це вельми-вельми мале число, але на другій стороні число біту на диску є таке вельми велике. Наприклад, про диск великості 8 терабайт, є то скоростейне число маємо. А таска є, яку правдоподобність маємо про причинення цілого диску без хіби. Це бернкачка, мусимо почитати ту моцніну. А коли почитаємо, то так, є то аж 53%. Це не досить грозно, але часто то багато менше. Але про старші диски та правдоподобність віц, звичайно, ми можемо доставати таких хіб віц. Так, просто з тими хібами мусимо як почитати, а працювати. А помоці настрою Smart CTL можемо якось подівати на ті хіби. Наприклад, Smart CTL -A к нашому зарізанні указує, удає смарт з диску, а вислідки себетестування. Найчастіше ті хіби можемо об'явити в удає число 197, current pending sector, а там в raw value можемо увидіти число тих сектору, про які диск ві, що вони мають ту хібу. А коли ж будемо, коли ж в цей сектор нічого запишемо, а та хіба змізі, так цей удай буде класати долу. Помоці приказу -T можемо пустити на стартувати себе тестування, кратке або довге. А коли ж почекаємо, а пак се подіваємо на вислідки смарту, так, там можемо увидіти цей тест, якщо скончив хібу, а буде там указан LBA of the first error, což є число сектору, в котором диск ту хібу увидів. Таке можемо тестувати сектор, скусить причисть з помоці настрою HDParm, але є то там такові проблем, що коли ж скусить причисть ніякий шпатний сектор, он вам
не які дата укаже, а на error code ма нулу. А прото аби з'їстили, що там є хіба, мусити все подівати на хібовий виступ стандартний, а там буде такова справа о том, що нічого все показувало. Таким способом, помоці Smart CTL або HGPAR, можемо контролювати єдиничні сектори, але коли ж будемо хотіти сконтролювати цілий диск, так можемо його причистити помоці DD або DD Rescue. DD Rescue – скрілий настрій, коли ж хочете уділати копію цілого диску з хібами. Він про те, що снажить причистити цілий диск без а ті хіби снажі опакувати. Але про наш ціл ми можемо попросити DD Rescue скопірувати диск до DevNull, а укажемо третій параметр, є то файл, в якому він хранить висновки того чтення, а указує, які сектори він причитав добре, а яке з хібу. Так на віме же мами хіби, а всіх хочемо відати, кам ті хіби засагли. Я на такому припаду укажу вам, як то можемо проскомати. Рейд не мами, була би то нуда. Мами там диск, на диску мами одділ, в одділу мами Lux контейнер, на якому мами X4 соборовий систем. Недрів скусимо то уділати на спадки від ніякого тестуватого собору к нашому сектору. Я уділав ніякий собор протести, який обсягує 4 блоку або 32 сектору. Там є 256 радку такових, які можемо так пекні позорувати. А почнемо. Первый настрой, который поужаем, это Tune 2FS. Он указывает вешкеру информации про соборовую систему X4. Нас тогда заима великость блоку, это великость блоку того собору, а таке можем все подивать на число тих блоку в соборовую систему. А можемо сконтролювати вже то відповіда великості зарізані. Дал поужуємо настрой debug.fs. Є то настрой про low-level праці з файлово-соборовим системом X4. ADD про прочитання з отсазанням. Тоді бачите, що пустимо цей настрой debug.fs, дамо йому приказ blocks з цесту до нашого собору. Але тоді позор про debug.fs мусить указувати цесту від коріну того соборового системи. Про те, що йому то єдно, кам цей соборовий систем намонтован. І цей приказ blocks видає нам блоки, в яких цей собор лежить. Про наш покус візьмемо блок число 2, мислимо, другий блок собору, а скусимо його причистити по помоці DD, укажемо йому наше зарізання, на якому є соборовий систем, великість блоку, а отсазані вступ нашого. Виступ ми з мене не указали, проте то увидимо на стандартному виступу. А видимо там, що наш рядки 64 аж 128. Це ж є другий блок. Затім то добре. Дал поужуємо настрой ls-блок, який нам укаже таке пекне древо наших зарізань. А тоді все увидимо, що наш Lux-контейнер з іменем root лежить на відділу SDB2.
про те, що він вже це Lux-контейнер, про працю з Lux-контейнером поужуємо настрой CryptSetup з приказом Lux-dump. А тоді нас займа в Lux версії 2 увидимо в відділу Data Segments. Мусимо це подівати на offset. Є то відсазані дат від початку Lux-контейнеру. А таке там є великість сектору, але про наш ціле то як не потребуємо про випачти. В припаді Lux версії 1 є там сектори стейної великості 512 байту, а то не мені. А мусимо сподівати до іншого міста, там є payload offset, є то таке відсазані дати, але тен того число є в блоцях. Так випочитаємо колік байту від початку, то число сектору, почитаємо, колік то буде байту від початку Lux-контейнеру, придамо там відсазані дат в Lux-контейнеру, а так достанемо число байту від початку нашого відділу SDB2. І напослед все подіваємо на FDisk, який вийде нам сезнам відділу на нашому диску. Тоді нас займа великість сектору. Таке тоді можемо видіти, що диск має логічний сектор 512 байту, а фізичний скуточний сектор 4096 байту. А видимо початок того SDB2. А можемо почитати дал, придамо к нашому числу байту відсазані того відділу, получимо, достанемо відсазані від початку диску, поділимо його великості сектору, а достанемо число сектору на нашому диску. Это я ще запомнив тоді рідством. Тоді, коли ж скусимо цей сектор причисто, достанемо хибу, є там таке займове, що неколік сектору поряд буде таке з хибами. А это кули тому, що диск мав фізичний сектор 8 крат віц, не аж логічний сектор. А ти 8 сектору поряд буде з хибами. Так. Мами число сектору на диску. Так, теж скусимо його пошкодити. А уділимо залогу по MCDD. Тоді поуживаємо як вступ наш цілий диск уж. Великість сектору мами 512, а поуживаємо там SIG, а там будемо указувати наше число сектору. Так скусимо пак його приписати нулами. То саме можемо уділити помоці HDParm, але він про запис сектору хоче такий многословний соглас. Мисля, що ми робимо не це був би. Тут діло справне. А так, видим, що всіх на місці, а сім мені це пошкодили. Єнего. Але не. Я так кволі тому, що Linux, не було іншої операційної системи, ускладав багато віцей в мезі пам'ять, а прото ми можемо нічого змінити на диску, а очікувати, що то нагле змінені в ядрі. А так можемо скусити вимазати кеші, а почекати, а пак видимо, я сам видел, що я то правду тен рядки 65 аж 72 були пошкоджені. Я то пак сам скусив вивратити тен сектор з те залоги, так я почекав, а видим, що рядки на місці. Так, хура, ми то почитали справні. А, теть скусимо це робити наопак.
Маємо цей сектор по DRF-диску, бачимо, що цей сектор належить відділу SDB2. Теж поужимо, як от тоді бачите, новий настрій BLK-ID, він вказує різну інформацію о блоковому зарізанні. LSBLK ми вже бачили, який вказував древо зарізання, але тоді є інша опція, а вказує інший твар виступу інформації. Подлі BLK-ID з'їстимо, що на тому відділу SDB2 маємо Lux-контейнер. Далі поужимо крипсетап к тому Lux-контейнеру, бачимо там відсазані дат, які поужимо пак. Поужимо тен LSBLK, аби з'їстити, який імену має тен Lux-контейнер, якщо він є припоєн. Видимо, що є то root імену. Пак поужимо BLK-ID к зарізанню луксу, а з'їстимо, що то зарізання має соборовий систем X4. А таке сподіваємо на те, яка великість блоку у нашого соборового системи. Уділимо ніякий випочет, від сектору випочтемо відсазані відділу, пак сконвертуємо до байту, а випочтемо відсазані лукс-дат, а ділимо великості сектору соборового системи, а маємо число блоку в нашому соборовому системі. Далі поужимо настрій debug.fs, але з іншими приказами. Перший приказ є тест B, він помоці нього з'їстимо, що цей блок є нині вільний. Пак iCheck нам укаже, к якому iNode цей блок патрі. Далі з'їстимо, що цей iNode таке нині вільний, про істоту. А последний приказ nCheck с числом iNode нам укаже цесту до нашего собору. Так, теперь видим, что тен наш сектор, достались мы тен собор, кам тен сектор засагал. Цілком маємо різні можливості, тен сектор може бути не поужити, так, так можемо його в тому випадку приписати, а то буде, не буде нікому вадити. А можемо це зробити на біжицьому систему клідні. Але коли ж цей сектор засагав до собору, так можемо приписати сектори, а цей собор пак смазати, коли ж не потребуємо його небо обновити за залоги. Думаю, що залогу мати. А то таке можемо зробити, але в тому випадку на біжицьому систему. А гірший варіант є, якщо то буде ніяка сложка, або ніякі метадата, або головичка Lux. Наприклад, якщо є то сложка, або метадата соборового системи, так не спіш будете мусити заставити ваш систем, а зробити FS-чек. Наприклад, я мав мені такий випад, коли ж скусив сам в debug.fs дати приказ iCheck, він тен не вратив хибу, про те, що цей сектор засагав до ніякої метадата, до кінця вже не мог з'їстити свій став. А коли ж сам пустив FS-чек на цей систем, так він уділив мені годні оправ. Так, дякую за позорність. Думаю, що це було вжиточне, або побавило вас трохи. Když se mi stane, že se poruší file systém,
pustit na to FSCK, třeba v případě souborového systému XFS, tak, nebo tam se používá třeba nějaký ten XFS repair program, tak on vypíše takový čísla někdy. To jsou, předpokládám, čísla bloků, kde on detekoval nějakou chybu. A lze nějak jednoduše tyto čísla převést na seznam souborů, který jsou dotčený? Setkal jste se nějak s tím, že jak vlastně z těch čísel bloků jednoduše zjistit ty poškozené soubory? Já myslím, že tam může psát různé čísla, tam bloky, inode, ty například. No, nebo třeba inody, ano. Jo, jo. A v tom případě musíte použít nějaký nástroj jako debugfs, nebo aha, možná pro XFS něco stejného je. Takže lebo, takhle ručně, a když ne, tak máte smůlu. Jo, tak nějakým takým způsobem proskoumat ten file. Není nic nějak jednoduchýho, automatického. Jo, jo, ne. To by se hodilo někdy. Ne. Já jen ukázal, že jako je to, no jako vidíte, tam musí dělat výpočty. Jako, je to trochu složitější, ale je to možné udělat jako podle informací, které najdete v internetu. Jo, děkuju. To je jako běžná jako práce, ale jako jen pro zabavu víc. Děkuji.